Добрий день! На годиннику 17.00 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. І зараз коротко про основні теми випуску. Мітингом студентів-медиків розпочалась 51-ша сесія Миколаївської міської ради. На вулиці Галини Петрової перекрили дорогу у зв'язку з ремонтними роботами. І життя, і море, і любов. У Миколаєві відбулась творча зустріч із письменником Олександром Фінугієвим. Перед початком пленарного засідання 51-ї сесії міської ради біля будівлі виконкому мітингували студенти медичного інституту Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Детальніше про це далі у сюжеті. Ми вже третій курс, і нам потрібна клініка для того, щоб відпрацьовувати практичні навички для нашої майбутньої професії. Півсотні студентів медінституту вийшли з вимогою до депутатського корпусу про передачу з комунальної власності в державну недобудови, розташований на вулиці 3 Слобідській, 49/10. Керівництво Чорноморського національного університету імені Петра Могили планує створення там університетської клініки. Дмитро Ремес, студент третього курсу, навчається на лікаря загальної практики. Це перші 6 років. Далі обиратиме вузький профіль. Каже, практика в новій клініці може полегшити вибір. Відкриття саме в місті Миколаєві клінічної лікарні є досить необхідним, бо у нас рівень медичної освіти і рівень медичної допомоги в місті на дуже низькому рівні, на жаль. І наша, так би мовити, місія декілька років створити потужну базу для лікарів і потужну базу для медичної допомоги в місті. Клініка не нам потрібна, а клініка потрібна місту нашому. Це по-перше. По-друге, клініка потрібна нам для того, щоб ми своїх студентів мали змогу навчати сучасним методам лікування. Це вже третя ланка, це спеціалізована медична допомога, до якої може залучитися будь-який громадянин нашого міста і області без попереднього запису у свого лікаря. Тобто, звернувшись в університетську клініку, він не втрачає час на розвиток будь-якого захворювання. Проректор університету Микола Клименко говорить, вирішують це питання протягом останніх 3 років і жодного разу його не виносили на сесію. Ми б хотіли цю клініку добудувати власним коштом. Ну, але, звичайно, там дуже великі потрібні гроші, і ми будемо звертатися і потім до держави через наше міністерство, і до інвесторів, до спонсорів, до меценатів тощо, щоб добудувати, потім її обладнати, цю клініку, як нашу університетську клініку, щоб далі ми там могли мати різні відділення, розташувати там різні наші клінічні кафедри, які б навчали наших студентів. На пленарному засіданні після виступу Миколи Клименка миколаївський міський голова Олександр Сінкевич закликав депутатів включити питання до порядку денного. Тим часом там Гриш Сенович опрацює ці документи, проведеться на завтра сесія, комісія, і далі там на наступному пленарному засіданні будемо приймати це рішення. За включення питання передачі недобудови проголосували 24 депутати. Цих голосів недостатньо для прийняття рішення. Депутат міськради Олег Солтис затребував офіційні дозволи від Міністерств освіти та охорони здоров'я. От буде коли письмо. От Министерства здравоохранения будет письмо от Министерства образования, тогда мы сядем и нормально примем решение. Пока на сегодняшний день мы им навязываем, примите свою державную власть. Мы навязываем, насколько я понимаю, что ни от одного министра, ни от одного, ни от второго нету этого обращения. Почему? Потому что у них не предусмотрено финансирование на этот заклад. Точка. Олександр Сінкевич говорить, планує візит до Кабінету міністрів України та разом з заступником міністра освіти Романом Гребою обговорить передачу будівлі університету. У нас вже буде рішення, яке б відвисило 20 днів робочих, згідно закону про доступ до публічної інформації, яке буде узгоджено з усіма законами та підзаконними актами.
і яке ми внесемо в порядок денний сесії і зможемо його проголосувати. Катерина Балієва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вранці на вулиці Галини Петрової між вулицею Робочою та вулицею Шосейною перекрили дорогу. Тривають ремонтні роботи на теплотрасі. Минулому році нам була затверджена НКРЕКП інвестпрограма. В інвестпрограму входить заміна теплотрас по Галини Петрової. Опалювальний сезон закінчився, і ми готові зараз її побудувати нову. Буде заміна старої теплотраси на нову попередню ізольовану трубу. На місці працюють співробітники обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Довжина труби, що планують замінити, 150 метрів, діаметр 273 міліметри. Матеріал – залізо. До даної мережі підключено близько 140 будинків. Теплотрасі більше 30 років. За останні два роки ми більше 4 разів копали тут. Глибина залягання близько 4 метрів. Для того, щоб більше не копати цю ділянку і один раз зробити нормальну дорогу, ми міняємо її на попередню ізольовану трубу. Попередньо ізоляційний термін гарантійний – 49 років. Ремонт теплотраси виконують за гроші обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Вартість робіт – 1,5 мільйона гривень. Планують завершити за 1,5-2 місяці. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні об 11:40 на станції Новий Буг загорівся дизельний потяг. Вогонь спалахнув у моторному відсіку. Транспорт рухався маршрутом Миколаїв-Долинська. На місці події виїхала черговий караул рятувальників. Там локомотивна бригада вже відчепила вагон та почала гасити вогонь. Пожежу ліквідували за півгодини. Причина загоряння встановлюється. Внаслідок пожежі ніхто не травмувався. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулася зустріч з письменником Олександром Фіногієвим. Олександр Фіногієв – автор 9 книг. Це збірки оповідань, переважно про життя моряків, адже автор протягом 25 років служив у військово-морському флоті. З 1977 року. З 1977 року, коли закінчив військово-медичну академію, був направлений на великий протичовновий корабель «Сообразительний», який стояв на 61-му заводі. З цього періоду я послужив у Миколаєві півроку, потім пішов у Червоне море, а потім закінчив інтернатуру з хірургії і був переведений на есмінець «Благородний». 7 років у Севастополі, а потім у 85-му році повернувся до Миколаєва. Олександр Фіногієв говорить, письменником вирішив стати після того, як звільнився в запас. Було якесь знамення, що Фіногієв, ти живеш не тим життям, почни писати книги. І, власне, я спробував. Перша книга вийшла малим тиражем, була десь на 470 сторінок. Писалося легко, швидко і, власне кажучи, повинна була завершитися моя кар'єра. Але у цей час втрутився випадок. Я поїхав на батьківщину, і тут мене зустрічає великий натовп. Чоловіки, жінки. І після цього, наситившись славою, я приїхав сюди і написав другу книгу. Надія Щедрова, поетеса, з Олександром Фіногієвим знайома особисто. Ділиться, читати його книжки легко та приємно. Це самобутній письменник, великий трудівник. Він дуже сприятливо працює. Його люблять, поважають. Його є за що поважати. Він пише просто, простою та доступною мовою. Серед гостей – Володимир Загоруйко. Чоловік служив разом з письменником у військово-морському флоті. Книги читаються дуже легко. По-перше, це, можна сказати, хроніка. За роки служби він підмічав, вів щоденники, занотовував собі, кидав наброски, такі робив. От, і з часом це вилилося в такі спогади. Олександр Фіногієв каже, письменництво стало для нього другою професією. Я працюю реабілітологом. І, напевно, я вже став письменником. Розумієте, вже основна професія, на яку я вчився, вона відійшла на другий план. І в мене зараз якісь думки. Хочу, щоб людина посміхалась, і хочу, щоб заплакала.
Це те, що було написано душею, і це приносить радість. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 19:00. Гарного вам вечора!